Всім привіт! Хтось це буде дивитися, думаю, на Ютубі, хтось буде дивитися в лайві, можливо, хтось буде дивитися вот. Неважливо, в принципі. Всім привіт! Сьогодні ми повертаємося до, можна так сказати, частково легендарної кар'єри для себе. Кар'єра за Дніпро 14-15 сезону, який у нас пройшов неймовірний шлях у груповому етапі Ліги Європи, де ми мали вилітати після неймовірного розпочатку. З 4 турів ми мали лише 2 очки, але нам пощастило і ми вийшли з 2-го місця. Отримали в суперники Брюге. І, в принципі, на цьому все. В чемпіонаті обігрували і Динамо, і Шахтар. Але програвали при цьому Зорі, грали в нічию з Чорноморцем, наприклад. Але це зараз не найважливіше. Йдемо все ще на першому місці в чемпіонаті. Так, у Шахтаря грав в запасі, але у нас різниця забитих пропущених трошки краща поки що. Ми забиваємо багато. Забивали до патчу, скоріше, навіть так, якщо бути відвертими. Якою ситуація буде зараз, невідомо, тому що я насправді не знаю, чи вийде щось створити з цією командою після патчу, і чи зміняться результати моєї тактики після цих всіх змін у грі. Але, напевно, треба спробувати щось показати. Останній матч ми програли товариську гру Рапіду після перерви на чемпіонат світу. Але я сподіваюся, що це була одноразова акція. Ми все ж таки зможемо себе проявити непогано у чемпіонаті надалі. В принципі, я сподіваюся, що в чемпіонаті ми продовжимо боротися, Калініч та Зозуля продовжать забивати голи, і ми продовжимо своє сходження наверх. В Лізі Європи стикові матчі проти Брюге, не найгірший суперник, який міг нам випасти. Там був Атлетико Мадрид, там були і Айнтрахт, і інші команди. Тому в цілому я був задоволений жеребом тоді. В принципі, можу це, як то кажуть, знов підтвердити. Через це будемо чекати. Зараз у нас 14-й тур української прем'єр-ліги. На черзі у нас Ворскла з Полтави. І ми будемо потихеньку йти і розпочинати матчі в чемпіонаті сьогоднішні наші. У Кубку України у нас після перемоги над КЛФ Полтава випала сама Полтава тепер. Селіхов отримав травму. Чудово. Він все одно не грає за мене, тому, напевно, з усіх, хто міг отримати травму, це найприємніший варіант. Один із. Конопрянка, здається, до сих пір у мене там на травмі ще валяється. Але він не грав ніколи сильно у мене. Подивимося, як він буде грати знову ж таки після патчу. Можливо, деякі зміни будуть в тактиці, але це вже будуть зміни по ходу ігор, по ходу чемпіонату, по ходу, в принципі, цього всього стріму. В залежності від того, чи будуть якісь у нас просадки, чи ні. Чи зможе все ж таки команда і далі на тому, що ми маємо йти впевнено і здобувати перемоги, продовжувати. Це все вже буде залежати від результатів напряму. Але подивимось все ж таки. До нас прийшла молодь. До речі, який там результат нападники на Б, тобто навіть це навіть не А. Ну, це погано насправді. Поганий набір буде, тобто я не чекаю від цього набору чогось цікавого, відповідно. Скоріш за все, ніхто в склад не підійде. Не забуваємо, що я граю без трансферів, відповідно. Єдине, що мене може потім якось посилити на майбутні сезони, це молодь, яка буде приходити у команду, яка має бути там якось створювати новий
результати і все таке інше, але я сподіваюся, що ми досягнемо якогось хорошого результату в перший сезон, щоб, в принципі, не затягувати з тією кар'єрою і, в принципі, щось почати вже, можливо, навіть нове, схожого плану з іншими командами, які якихось результатів цікавих здобували. Так, Лучкевич добре тренується, Порятило жахливо тренується, в принципі, нічого особливо нового. Молодь грає з Металістом. А ні, з Металом. Але вже Металістом. Але в мене чомусь ще емблема Металу тут стоїть. Напевно. Чи то Металіст. Ну, коротше. Чи то Металіст 1925. Погано дивлюся, в принципі. Так, Дуглас. Тренується, Калініч. Окей. Перший матч на сьогодні. Ворскла проти Дніпра 1. Нашого Дніпра. Коноплянка майже готова повернутися. Ще. Ще трошечки, як то кажуть. Бойко, наш ти нам на банці зараз, не знаю. І Кравченко краще посидить. А хоча ні, я згадав чого, бо в мене лаштовка старий, може зламатися. Згадав, чому в мене стояв на... Згадав, чому в мене був Бойко на лаві запасних. Так. Ну що? Як то кажуть, поїхали? Ворскла у нас грає за вузьким ромбом. Цікаво. Так. Не сліпий, не бачу, де динаміка матчу. Можна її відкрити якось собі. Це хефом. Мені хефом тут не подобається. Я про це трошки забув. Зараз зміню. І повернемося до матчу. Це більш мені підходить. Так, так. Так, Ворскла, таблиці. Все. Пум-пум-пум. Небезпечні, ТВшка. Все, поїхали. Лучкевич. Калініч. Лучкевич. Дуглас. Безус. Дуглас. Мазух. Лео Матос. Бруно Гама. Матос. Матос з м'ячем. Жахливий пас від Матоса. Перехоплення. Дуглас підбирання. Джаба. Джаба Канкава. Мазух. Канкава. Знову Мазух. Зозуля. Яка передача? Нікола! Калініч не забиває. Стійка рятує зараз Ворску. Гама. Лучкевич, ні. Не забиваємо в своїй першій атаці сьогодні ми. Матос з м'ячем. Матос. Матос іде. Іде по флангу. Матос. Лео. Подача. Погана. Матеус підбирає. Безус. Матеус. Матеус. 1-0. Матеус виводить команду вперед. 1-0.
набігралися вони з Романом Безосом, і той завдає дуже впевненого удару і виводить нашу команду вперед. 1-0. Так, Лучкевич, Дуглас, Мазух, знову Дуглас, Матос з м'ячем, тягне його, віддає на Гаму, Бруно Гама, Безус, втрачає м'яча, перехоплення, Юрченко, закидання на Річардса, знову закидання, Лучкевич підбирає, Мазух, Лаштовка, Ян, пас на Матоса, Матос прискорюється, віддає на Бруно Гаму, переведення на Калініча, той помиляється, але Мазух підстраховує, знов помиляємось, закидання на Річардса, Лаштовка не рятує, і це 1-1. Родль Річардс зрівнює рахунок у матчі. Дивно, що проходить таке закидання, тому що в нас, в принципі, низька оборона зараз. Але гравці втрачають за це забігання, і Лаштовка не рятує, а Дуглас не встигає винести м'яча, і тому 1-1. Так, Мазух, Канкава, Безус, Матеус, Зозуля, ні, Різник на місці. Матеус, Безус. Жахливий пас від Безуса. Контратака від полтавської команди не стається. Зозуля підбирає. Не встигає, але подача проходить. Калініч, стійка знову рятує. Знову стійка рятує полтавську команду. Так. Тут знову якийсь момент вже. Матос. Бруно Гама, Зозуля, Канкава, Матос. Мазух. Знову Матос, Бруно Гама. Знову Матос з м'ячем. Канкава, Зозуля, Бруно Гама, Бруно. Матос. Бруно Гама, Калініч. Чи не було офсайду у Калініча? Питання лише зараз. Чекаємо на рішення від суддів Наварі. Скоріше за все, це було офсайд. Шкода. Гол не зараховано. Нікола Калініч забиває нас з офсайду. Так, на жаль, офсайд був. І тому полтавська команда все ще залишається в паритеті з нами, але я сподіваюся, що ми це виправимо. Юрченко був офсайд, мені здається, чи ні? Чи не було офсайду зараз суперника? Був, окей. Обмінялися голами з офсайду. А при тому був офсайд не у Юрченка, а саме у Річардса при передачі, тобто до цього моменту все було, типу, в рамках правил. Цікаво. Старі напрацювання поки що не зовсім працюють, але не хочу нічого поки вигадувати. Подивимось, що буде далі. Можливо, є сенс підняти зону, або все ж таки додати опорника, але у мене немає нормального опорника в команді, тому, в принципі, з цим буде зразу проблема, бо Шахов і Федорчук, ну, типу, Шахов ще більш-менш, а Федорчук то взагалі трошки поганенько йому буде. Тому все ж таки поки що не будемо змінювати свій план, грати тим, чим було. І будемо сподіватися, що це все ж таки дасть свої плоди. В цілому матч ми граємо непогано, але трошки не щастить. Дуглас, Матеус помиляється. Ой-ой-ой, Юрченко. Лаштовка! Рятує зараз нас Ян. Тим часом Шахтар подвоює перевагу проти Чорноморця. Так, виносимо знову на кутовий. Мудрик там вже третій забиває навіть. Для нас це не найкращі новини, бо у них є гра в запасі, і ми це пам'ятаємо. Тому нам зараз треба
обігрувати, в принципі, суперника нашого. Закидання. Лаштовка на місці, добре. Контратаки не буде, так. Команда вже втомилася. Бруно Гама 6-3, просто провальний матч. Ходить коноплянка. Замість Калініча випускаємо Селезньова. Замість Кенкаве Федорчука. Матос, це у нас Влад. Ну і замість Дугласа Шахова. Пум-пум-пум. Неприємний результат, звісно. Ця поразка нам набагато важче зробить тепер боротьбу за чемпіонство, але маємо те, що маємо. Далі в нас металіст 19-25.
Зозуля, Зафарих. Прекрасно. О, полевые. Навіщо? Втрачаємо надовго. 3-4 місяці це все. Я думаю, це надовго. Він не повернеться дуже швидко, я думаю, тому Зулю відправити додому краще. Хай він. Там 3-4 дні у нас до матчу є час. Бо я не хочу, щоб інші гравці тепер теж захворіли після цього. Неприємно. Втрачаємо одного з гравців, який би міг іноді виходити на заміну. Праворуч, до речі, польовий виходив, тому там тепер не залишається тільки Федецький, і це неприємна новина. Матус травмований, 6-7 днів. Ох. Грав вирішує над нами познущатися. О, перенесе нема Шахтаря. Вони його спокійно виграють, тепер вони нас обганяють на 3 очки, тому боротьба наша за чемпіонство ще більш стає складнішою через це все. Ну, програли в Орсклі, неприємно. Треба тепер знов чекати якихось помилок від Шахтаря. Ну і обігрувати їх в очній грі, відповідно, у другому колі. Динамо втрачає Бущана через травму, до речі, цікаво. Травми трошки почались неприємними для нас. Але маємо, що маємо. Бойко, ну тренуйся нормально. Бо якщо Лавтовка нас вилетить, нам треба нормальний воротар. Це дербі. Чекають побачити коноплянку. Цікаво. Ну, я не знаю, чи вийде коноплянка насправді сьогодні. Цього матчі. Бо Брунгам мені більш до вподоби, в принципі. А, можливо, на заміну вийде. Матус на ТФП. На Баблат зі старту. Коноплянка тільки там і може відіграти. Не хочу ризикувати Матусом, бо він хороший захисник. Спробуємо трошки змінити. В один момент додати опорника все ж таки в команду, але додамо ми воланти при цьому. Захист поки що не буду підіймати. Подивимося, як будуть грати. Якщо будуть знову закидання проходити, то будемо підіймати по ходу зустрічі. Ну все ж, в принципі, металіст 19-25. Друга зустріч сьогоднішнього стріму.
Коротше, ми фаворити. Приємно, звісно, але. Кидання за боковою. Безус, Лучкевич. Дуглас вище воріт. Не реалізовуємо свій перший момент. Аталіс грає по 4-2-3-1. Мазух, Кравченко, Влад, Канкава, Зозуля. Жахливий пасують Зозулі зараз. І закидання зразу вперед. Борячук. Стійка рятує. Мазух. Закидання на Зозулю. Зозуля приймає. Гама. Влад. Мазух. Так, ну закидання вже було. Мені воно не сподобалось. Давайте зразу піднімемо лінію трошки вище. Так. Дуглас, Калініч, Канкава, Калініч, Нікола, Нікола Калініч, 1-0. 32-й гол в сезоні від Ніколи Калініча вже. Тут було все добре зроблено, в принципі. Нема до чого навіть прискіпатися. Добре, Калініча вивели, і той реалізував свій момент. Добре. Виносить з воріт м'яч з воротар. Ох, як цікаво, Ременюк зараз поборовся. Сподіваюсь, Влад зараз нам не привезе з Мазухом. Почнемо свою контратаку. Закидання на Зозулю. Роман, Роман. Пас на Калініча, і той оформлен дубль. Нікола Калініч 2-0. 24-та хвилина матчу. Ну. Насправді дуже хороше закидання від Мазуха прийшло на Зозулю, і не можна його не виокремити. Ну і далі вже на двох вони розіграли спокійно і, в принципі, все поки що йде добре у цій зустрічі. Зозуля вже втомився в перерві, тобто перерви. О, так, кутовий. Бруно Гама, подача. Калініч, поперечина. От ще одна, до речі, дуже насправді суттєва проблема, те, що кутові, які були у мене на момент початку кар'єри, вони теж не зовсім тепер ефективні. Дуже часто це вище воріт або потрапляння у поперечину, але якихось нових рішень для себе не знайшов, тому граю у гру, ну, коли-небудь та спрацює, і Зозуля вміє їх тільки що потроїти нашу вже перевагу, але ні. З порожніх воріт виносить захисник м'яча. І знову атака, Калініч. Канкава. Уф. Погано б'є Канкава. Брунгам виконує штрафний удар на 44-й хвилині матчу і б'є теж повз ворота. Знову наш момент. Канкава. Помилка. Гама. Закидання на Матеуса, той скидає на Безуса, Безус... А, там було все, у Безуса якраз таки. Шкода. Хороший перший тайм, Зозуля втомився, давайте тоді, напевно, випустимо все ж таки пана Селезньова. Я думаю, ми рахунок 2-0 все ж таки можемо втримати, постаратися. Тому, ну, в принципі, можливо, і Селезньов спробує нарешті забити гол у чемпіонаті. Здається, він ще не забивав цього сезону у мене. Але подивимось. Якщо ми Шахтар і Динамо повиходили вперед у своїх зустрічах. Так, гравці повтомлювались. Ми це вже бачимо. Зараз буде момент якраз таки у Металіста. І після цього, я думаю, можна буде зробити деякі зміни. Дуглас, воно дуже добре підчищає. Зараз лаштовка. Можливо, розпочне нашу атаку. Так. Влад з м'ячем. Гама. Селезньов. Мазух. Селезньов намагався забігти зразу, як тоді зробив це Калініч у гольовому моменті, але не вийшло. Гама знову з м'ячем. Мазух. Можна протягнути м'яча за переведення на... Ой-ой-ой, що творить Лучкович? Уф, яка халява влітає зараз.
Чи не був Калініч в офсайді? Лише запитання зараз від суддів, бо минулої зустрічі ми не забили з офсайду. Але зараз все добре. Калініч не був у положенні поза грою, відповідно, передача Гами в дотик на Калініча стає гольовою, це рахунок 3-0. Дуже чекають болівальники вихід від Коноплянки. Але Бруно Гама, в принципі, в порядку. Можна б, напевно, замість Матеуса його випустити. Бо Матеус якраз таки втомлений. Гаму, якщо що, можна просто праворуч поставити. Мені здається, так навіть краще буде. Так. Замість Безуса. Кого я запускав замість Безуса зазвичай? Політило, здається, тут був у нас. Так, ну, Влад таке. Замість Джаби Федорчука. І давайте, напевно, дам відпочити. Комусь захист треба дати, напевно, відпочинок. Певно, дам. Все ж таки у Дугласа оцінка гірша. Він відпочине і випущу Шахова замість нього. Так от. Сподіваюся, що все тут буде добре. Грати не так багато залишилось. Тому я сподіваюся, що ми нічого не вигадаємо собі небезпечного біля своїх воріт. Мазу закидання, погане закидання від Мазуха, і зразу контратака. Уф, лаштовка зараз рятує. Момент від металіста 19-25, Дмитренко з м'ячем, пас на Капінуса, Борячук, Очевирадзе, Капінус, Капінус, не знаю як правильно, але він потрапляє у поперечину, тому за рахунок залишається тим самим 3-0. Всі виноси на Селезнєва закінчуються нічим, хоча в принципі нього там, здається, гра головою достатньо на високому рівні, який зараз сейв від лаштовки. Як же зараз нас порятує Ян? Коноплянка, Політило, Селезньов. Помиляється знову Євген. Зуля втомився, і я був змушений насправді змінити його. І от все ж таки ми пропускаємо гол. 88 хвилина матчу. 3-1. Все ж таки деякі гравці, які вийшли на заміну, трошки гірші за, скажімо, якостями, які необхідні їм для цих позицій, але... О, мені ще й Селезньова ламають. У мене і замін більше немає. Ого. Неприємно дуже. І Зозуля після хвороби був втомлений, і Селезньов зараз зламався наприкінці зустрічі. Головне, що перемогли, але не дуже приємні новини. Сподіваюся, травми Селезньова не на довгий час. Або взагалі вона просто була таким, можливо, якимось больовим шоком, і тоді взагалі її не буде. Ну, до 2 тижнів. Ну, це не найгірше, що може бути. Шахтар виграв лише 1-0, але цього достатньо ще з пенальті. Тому вони, в принципі, все ще виграють у нас 3 очки. Селезняв, так, 11-2 тижні, тобто неприємненько. Металіст Харків звільнив тренера після поразки від Шахтаря. Калініч хет-триком своїм приніс нам перемогу. Олександрія не програє вже 10 матчів, тому, в принципі, йде четвертий в чемпіонаті. Калініч – гравець тижня. А надалі у нас... Так, ось так я зазвичай робив, так.
Далі у нас у Кубку Полтава. І я не впевнений, що я захочу випускати на Полтаву другий склад. Можливо, якісь зміни будуть, але все ж таки відпочинок я дам гравцям, які тільки що відіграли матч. Якісь, можливо, зміни все ж таки я зроблю, але поки що не знаю, не впевнений. Подивимось, що буде далі, як то кажуть. Так, Лініч, це бомбардир, звісно, це все зрозуміло, але... Шахов і Політило не впевнені на рахунок майбутнього. Ну, хлопці, я не можу вам обіцяти чогось неймовірного, тому... Не треба в мене тікати, гравці, не треба. Ви мені потрібні. Я розумію, що ви там не граєте так часто, але у мене є костяк, який грає більш-менш вас не так багато. Шахов чекає, що ми домаємо справедливу кількість часу для гри. Ну, у нас є Шахов, як, в принципі, як захисник, який може грати. То йому зараз, у нього тренування нікуди не ділося це? Ні. Бо в нас немає захисників просто центральних. Тому, можливо, він і буде виходити, але просто коли є непогані результати від пари Дуглас і Мазух, то не хочеться і випускати особливо інших гравців. Але він хоче в основу. Тому будемо дивитися. Я постараюся надати йому цю можливість відповідну. Є Калініч гравець тижні. То є добре. Хай продовжує в тому дусі. Цікаво, що між кубком і чемпіонатом далі перерва у тиждень. Тобто не буде в вікенд матчу. Так, ну давайте на наступний матч, як тут є така, ми почекаємо. Давайте Коноплянку випустимо в старті, Шахов дуже проситься, то більш втомлений. Давайте Мазуха змінимо на цей матч. Мазух, ти не задоволений, як я поступив Шахом, а он тепер він замість тема вийде. Фондорчука, давайте сюди, Матус. А ще відпочине, хай Влад пограє. Політило, давайте сюди. Незадоволений ти наш. Близніченко. Федецький, не хочу готувати йому грати насправді. Тому, в принципі, якось так. Безселезньова на кубок сьогодні. Не отримав він шанс
забитого Кубку України. Бо травмувався. Дуже дивно насправді, що він там отримав травму. Так, до речі, так зразу пробуємо. Подумайся, як зіграє такий більш-менш не основний склад, але все-таки суперник у нас навіть не з УПЛ, тому немає сенсу, думаю, сильно напрягатися з ним. Ну, це типу сніг. Федорчук, Влад, Коноплянка, Шахов, Федорчук, Зозуля, Роман, Коноплянка, Зозуля, Роман, уф, не реалізовується момент зараз, Роман Зозуля. Федорчук отримав по ногам. Але нібито готовий продовжувати поки що. І знову плюсик з'явився навіть так. Кутовий, Коноплянка, подача, Калініч. 1-0, Нікола Калініч відкриває рахунок у зустрічі. Дивно, що саме з кутового, враховуючи те, що вони не особливо в мене вже працювали, але... Але все ж таки 1-0, є 1-0 і Коноплянка записує на свій рахунок гольову передачу. Федорчука все ж таки зламали. Шкода. Людина вийшла вперше за довгий час на поле і зразу зламалася. Лучкевич, Дуглас, політило. Закидання на Калініча. Той скидає на Зозуля. Зозуля один. Плюс один дорівнює два. Як то кажуть, 2-0. Калініч оформлює 1+1 цією гольовою передачею в цій зустрічі. І, в принципі, солідна перевага перед перервою. Два м'ячі, я думаю, то є добре. Не пройшла передача зараз на Калініча, шкода. Так, Влад з м'ячем. Шахов. Канкава. Знову Влад. Шахов. Дуглас. Переведення на Близніченка. Той робить закидання на Зозулю, але захисник блокує цей удар і кутовий удар. Політило на подачі. Калініч вище воріт. Дуглас отримує жовту картку. Зозуля. Калініч. Зозуля. Один на один. Зозуля. Роман не забиває зараз. Не забиває Роман Зозуля. А Калініч забиває після кутового. Дубль від Калініча. Дуже дивно, що кутові працюють саме в таких матчах, бо насправді це трохи нелогічно для мене. Каймазух вийде, побігає. Так, занесли Чкевича. Ну, ризикнув, пущу Федецького. Бо хочу змінити Влада на Матоса. І, в принципі, все, напевно. Сподіваюсь, Федецький не привезе ніякий собі момент біля своїх хмарів. Так, Жаба. Коноплянка. Євген. Пас на Зозулю. Зозуля. Пас на Калініча. І то і ні. Не реалізую свій момент зараз. Ще один кутовий удар. Коноплянка на подачі. Погана подача, і зараз, можливо, контратака буде на наші ворота після неї. Коваленко.
Копитов. Знов Коваленко. Фадецький не йде, але Канкава перехоплення робить. Конопленка. Матос. Нічим не закінчується ця контратака. В принципі, як і наша атака. Підходить до завершення наша зустріч. 89-та хвилина, 90-та. Уф, який кутовий. Калініч потрапляє в поперечину після удару з кутового. Міг оформити хет-трик, але лише піде з дублем та голівою передачею. Але все одно оцінка це 10, тому спокійно проходимо в наступний етап кубка. Інгулець 10-0. Динамо 7-0. Рух 6-0. Шахтар так більш-менш спокійно всього лише 2-0. Ох, це якийсь дуже сильний матч. На 90 плюс 4 врятуватися, перевести в додатковий час, потім пропустити на 117, але виграти по пенальті. Цікава була, напевно, зустріч. Інгулець 90 плюс 1, 90 плюс 2, 90 плюс 3. Збери, так сказати, їх усі ці хвилини, які я дуже люблю, коли ми на них забуваємо і пропускаємо, відповідно. Федорчук травмований на 2-3 тижні. Неприємна новина для нас. Надалі. Цікаво, який суперник дістанеться в наступному раунді кубку. Дві Полтави ми вже обігрували, напевно час прийшов самої Ворскли, яка нас обіграла в чемпіонаті. Політило хоче отримати, ну хай він отримає свій шанс. Ну Калініч розумний. Грибкування кубку. Нафтовик, Укрнафта, Діназ. Це наш суперник. Хтось з цієї пари. Шахтар Інгулець. Софія Софіївська, Борщагівка на Ворсклу. Олександрія виходить на переможця пари. Рух 2 винники, Дружба. Чайка виходить або Севлюх, напевно, правильно. На Колос. Рух виходить на МФК Металург 2 Запоріжжя, Динамо виходить на Полісся і Кривбас зіграє з Волтрансом. Волтрансом з Луцька. Ну, у нас суперник не найскладніший, насправді, тому тут. Хоча тут є ще й гірші, але варіанти. Я думаю, у нас буде, напевно, все ж таки Дінас. У суперниках і ми будемо грати з представником. УЕФЛ. Забув, яка це ліга. Так. Лучкевич добре тренується, Влад погано тренується, Лаштовка погано тренується. Лаштовка, не лякай мене, будь ласка. От чому не додати зараз було матч у вікенд після кубку, а потім додавати у вікенд матч після матчу з Кривбасом?
Ще Кравченко травмований. Легенда. Штрафними 14. Але не можу я собі дозволити, щоб він у мене грав в основі. Та й в цілому він і на запансні більше навіть трекер резервіст просто на випадок, якщо. Так, в мене є активувати продовження контракту навіть. О, ні. Не треба мене Матеуса забирати, шановні. Коноплянка, Лаштовка і Шахов. Цікаво. Ці гравці, які, на думку вболівальників, зараз у хорошій формі.
Ну, Коноплянка віддав голю з кутового. Ну, я не знаю, наскільки це можна назвати хорошою формою. Типу, ну, грав непогано. Але коли у тебе є Бруно Гама, то з'являються деякі запитання. Дуже веселі матчі регіонального кубка Дніпропетровського регіону. Хет-трик з двох голів з пенальті від П'ятова. Але це всі сірі гравці, тому що всі гравці з Борисфену у мене були, на жаль, відправлені на вільний контракт, тому що вони нам не потрібні. Бо у нас тут свій челендж, як то кажуть. Так, ОБП висить у Шахова і у Політила, так? Ну, давайте тут якось ротувати їх місцями, міняти час від часу. Нехай Політило виходить замість Базуса в старті, Шахов, відповідно, замість Мазуха. І вони, якщо що, будуть там міняти один одного. Селезньов ще не готовий, Кравченко, відповідно, теж, Польовий там ще 2-3 місяці. Тобто, ну, Федорчук теж не готовий, але... Якщо нас просять читати їм час, ігровий ми дамо, Кривбас нібито не складний, суперник має бути, ну і якщо що, можна завжди поміняти буде. В основі вийшли, в принципі, вже мають радіти цьому. Тому, в принципі, сподіваюся, що зустріч з Кривбасом буде більш-менш успішною на зараз. Подивимось, як це буде насправді, але... Сподіваюся, що та зустріч в Орску це було виключення справи, але надалі буде все тільки краще. Знову грав у сніг, відповідно. Ну, поїхали. Так, Адамюк. Капіч. Ух, який невидний м'яч. Чому він жовтий? Що б не зробити? Або лінії якісь. Ну, коротше, дуже яскраво все виглядає. Прикольно, а тобто за полем снігу немає. Тільки, ух, знову момент, знову м'яч до Кривбасу повертається. Мчиновський, Яхая, Політило відбирає, Калініч, Канкава, жахливо, господи, Капіч, Мчиновський, я нічого не бачу, я просто не бачу м'яча. Матеус. Не видно, куди навіть м'яч летить. Ой, яке закидання. Хобленко. А, там офсайд, господи. Панасенко. Вкидання. Капіч. Венедуб. Закидання. Хобленко. Проти Лучкевича. Виносить м'яча. Хтось там Політило. Зозуля. Канкава. Знов Лучкевич. Дуглас. Політило. Канкава, Зозуля, пас на Калініча, той відкидає м'яча на мільярд тисяч кілометрів уперед. Влад обробляє все ж таки м'яч. Гама, Влад, Канкава, Зозуля, пас на Політило! Чому не було там положення поза грою? Не було, 1-0. Сергій Політило відкриває рахунок у матчі. Виходить і забиває. Ох, яке жахливе поле. Як це дивитися взагалі можна? Фух. Окей, відкрили рахунок, це добре, але грав такий сніг, трохи мозолить очі, як мінімум, і створює деякі проблеми. І куди м'ять зараз полетів? Господи, це якийсь хокей, а не футбол. Ось зараз Хобленко отримує м'яча після цього, але лаштовка на місці.
Піта Шевченко виносить м'яча. З ним поборовся, полетіло, не виграв. Дуглас, Лучкевич. Дуглас. Влад. Канкава, Бруно Гама, знову Влад, знову Канкава, Зозуля, Зозуля просто обкрадають, Канкава підбирає, Шахов, Влад, о господи, його просто обігрують спокійно, але він знову повертає м'яча собі, Шахов, Політило, Калініч, Матеус, переведені на Канкаву проходить, Бруно Гама, прострілюй! Брама, Зозуля 2-0. Що коїться, господи. Але поле, ну, настільки жахливе. Наскільки це можливо. Я не можу, ну, тобто... От м'яча просто нормально навіть не видно. Звісно, приємно, що ми реалізовуємо свій момент, але... Трошки боляче навіть на це дивитися. 2-0. Лучкевич. Дуглас, Канкава, Зозуля, помиляється, контратака, Дуглас, помиляється, закидання на Хобленка, але нібито Хобленко в офсайді все ж таки стояв. Зараз, звісно, ми це перевіримо. Так, він був в офсайді, окей. Так, був в офсайді, окей, 2-0. Залишається рахунок. Так, що у нас тут? Канкава, Жаба, Зозуля. Який пас на Калініча? Нікола! Нікола! Уф. На жаль, сніжні умови не сприяють впевненому удару для... Ніколи зараз, але... Але поки маємо те, що маємо, 2-0 на момент перерви. Це добре. Так, Олександру Влад. Закидання на Матеуса і, на жаль, повз ворот б'є Матеус. А ще дуже боляче дивитися, коли ти не бачиш, куди летить м'яч. Що сталося тут? Пенальті, Шахов штовхнув Хобленка. Ну, я не знаю, чи витягне лаштовка зараз. Я сподіваюся, що зараз... Ай-яй-яй, лаштовка вгадав, але не відбиває. Хобленко відіграє м'яча. Так, ну Шахов, на жаль, привіз нам пенальті. Лаштовка вгадав, ну, куди буде йти м'яч, але, на жаль, не відбиває його. Політило, Калініч, Зозуля, Канкава, жахливий пас, перехоплення. Погодні умови просто нам зараз, мені здається, ну, дійсно дивишся на це все, і це такий прям, ну, хокей, а не футбол. І це трохи, ай, ой-ой-ой, Канкава, виграй. Канкава виграє. Влад, Гама, знову Влад, Шахов, Канкава. Політило, закидання на Калініча, Нікола. Воротар рятує зараз команду. Калініч, ні. Не вистрибує зараз Калініч, на жаль. Канкава, підбирання. Учкевич. Матеус. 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 Зозуля, ні. На жаль, ні. Закидання. Ой-ой-ой, Капіч. Бленко не отримує, але зараз Хончановське підбирання. Ой-ой-ой, небезпечно все виглядає. Чиновський, помилка, Хобленко отримує м'яча. Така не закінчується. Політило, від нього м'яч відскакує. Так, на шаут. Лучкевич, Лучкевич, кидання зробив. Закидання, ну Калініч не встигає. Чому щось? Калініч не клеїться, просто грає. Але нападника в мене другого навіть немає ніякого. Тобто третього я маю на увазі. Матеус, Калініч, Лучкевич.
Валерій, Лучкевич, Подача, Калініч. Ні. Обленко, Канкава, Зозуля, Роман, Гама. Політило! Міг зараз подвоювати кількість голів забитих в цьому матчі. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ну по-перше. Змінити Шахова на Мазуха, бо він так собі відіграє. Ну я ризикну, зміню Калініча на Матеуса сюди, випущу тоді на фланг Близніченка. Пущу Матуса точно. Поки що все. Так, Бруно Гама з м'ячем. Гама біжить, біжить. Зозуля. Це на пенальті? О, чи не пенальті це? Зозуля може зараз заробити пенальті, дуже важливий. Канкава втомився. Ходорчука випущу тоді. Я розумію, що він травмований трохи, але... Бруно Гама забиває. 3-1. Вище дане дарма я зробив оце. Зараз треба було Кравченка випускати, напевно. Але вже як зробив. Забув про пошкодження його. Якщо бути відвертим. Так. Куди зараз політило віддав? Чому? А. Ой-ой-ой, господи, як зараз щастить. Добрий ранок, дякую. Лучкевич, Близніченко, політило на Матеуса, Матеус, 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 Матеус забиває! Тому атака нібито починалась як просто момент у наші ворота, і після чого почалась контратака, яка закінчилась голом. Але я задоволений, що Матеус реалізував момент, все ж таки нехай так трошки кволо від штанги, але... Але реалізував. На відміну від того ж Калініча, який в цьому матчі, на жаль, не відзначився забитим м'ячем. Так, Ходорчук, Матус, Мазух, Мазух, Політила, Зозуля, ой-ой-ой-ой-ой, Матеус. Окей, перемога 4-1, все добре. Перемога 4-1. Шахтаря грав в запасі. Ми тільки наздогнали їх поки що з очками, але... Дізнаємося, як вони зіграють пізніше. Так, у нас все ж таки, як і очікувалось, Дінас з Вишгорода. Тепер за 4 дні нова гра. Так. З Олександрією.
Селезнєв готовий до тренувань, це добре, так. Ми всіх продовжили. Був пролаг, я так розумію, тільки що. Принаймні мені показало, що було щось не так. Кодувальник був перенавантажений. Ну добре, то така дрібничка. Лучкевич і Дуглас погано тренуються. Дуглас погано тренується, тобто він не хоче грати проти Олександрії. Я так це розумію. В принципі. Хто ще погано тренується? Близнятенко і Селезнєв. Ну, ті і не грають. Дніпро 1 має найкращий показник по забитим м'ячам з кутових. 8 раз в 16 матчах. Цікава статистика насправді. Я думаю, вона була б трохи більше, якби не було патчу, але як маємо зараз на даний момент. Затримка, так? Яку треба якось скидати. Ну або нехай буде так, як є в цілому.
бо тоді одним файлом не вийде, здається, стрім запустити, ну, викласти. Не буду нічого змінювати, не хочу лізти кудись в RCS, ці справи. Звісно, дасть трошки більше зарплати, але мені це не до чого. Тому, в принципі, і так нормально. Господи, як я багато позіхаю, вибачаюся завчасно. Калініч найкращий гравець в атаці в чемпіонаті. Джаба, ну тренуйся нормально. Я розумію, що тобі 36, але все ж таки. Тренуйся нормально. Гра проти Олександрії. Мазов замість Дугласа в старці, я точно знаю. Матуса повернути треба теж до старту. Політило поки ще дам пограти. В принципі, непогано він відіграв. Ну і Шахова теж нікуди не діваємо. Шахову ми обіцяли грати, хай він грає. Селезньов, Кравченко на ТФП, Федорчук ще не готовий. Не забути про це під час матчу і випустити, якщо що, Кравченка. Хоча він теж ще на ТФП. Ну, коротше, щось вигадає, якщо що. Сподіваюсь, не треба буде нічого такого. Хоча, в принципі, зараз суперник не найлегший. Олександрія все ж таки. Ура, не сніг. Нарешті. Футбольне поле, бо щось мені в сніг не сподобалось грати. Так, перший момент від Олександрії. Політило знімає подачу зі штрафного, але атака не завершується. Перехоплення від Канкави. Шахов підбирає м'яча. Шахов. Матос. Матос. Знову Шахов. Канкава. Бруно Гама. Шахов. Матос. Знову Шахов. Мазух. Зозуля. Пас на Політила. Політило. Чи не було офсайду? Знову гра нас питає. Не було. 1-0. Сергій Політило. Другий матч у старті поспіль. І другий гол. Реалізовує він вихід віч на віч проти голкіпера Олександрії. Ну тут, в принципі, той момент, коли людина просить місце в старті не просто так, то він зараз намагається довести, що він гідний стартового місця, на клініці зараз передача не проходить. Бо, наприклад, Безус такі моменти, ну, не отримував невідомість від Політила, а ми зараз бачимо вже другий гол. Ох, як цікаво йшла атака, але, на жаль, останній пас не дійшов зараз до Калініча. Але Калініч зараз зміг створити якусь атаку, але не створює. Перехоплення, Третьяков, Фавагімян. 1-1. Швидко відіграється Олександрія після декількох помилок у нас у центрі поля. Карає на Фавагімян і влаштовка тут не рятує. Шкода. Кутовий. Бруно Гама на подачі.
Калініч не замикає. Знов гама підбирання. Зозуля поперечина рятує зараз. Так, Білик. Розіграють вони м'яча і щось вони так небезпечно розіграють його. Виносять його. Третяков не виграє верху Лучкевича. Можливо, контратаку створимо зразу. Матеус, Лучкевич. Пас на Калініча прихований, не проходить. Авагімян почне контратаку. Ні, Мазух підбирає Шахов. Матос, Канкава. Мазух, Лучкевич. Калініч. Калініч. 2-1. Зараз схожа ситуація така сама, як у Політила була. І, в принципі, що Політило, що Калініч з моментом впоралися, обидва реалізували свої моменти. Що, в принципі, показує, що Білик не дуже добре стоїть на воротах, бо пропускає два дуже схожих м'ячі від суперника. Так, знову вони виніс. Від Білика не вдали, Матеус підбирання, переведення на фланг, на гаму, не проходить. Калітвін це зараз з м'ячем. Закидання на Третьякова, проходить, і тут перекидання. Уф. Так, мені не подобається, як нам закидають за спину Олександрів, у них це виходить. А я забув підняти до стандарту, так. Лінію, через це я знову отримую вже друге закидання в цьому матчі. І вони нас це покарали знову ж таки. Так, сподіваюся, що ми ще встигнемо забити. Уф, уф, який зараз момент від Олександрії. Справді важкий суперник. Четверте місце чемпіонату. Команда багато не програвала матчів вже поспіль. Тому, в принципі, легкої прогулянки ми і не чекали, але хотілося б все ж таки здобути перемогу. В цій зустрічі Зозуля, поганий пас, Мірошніченко перехоплює, Рибалка, Білик, Мартинюк, знову Рибалка, Бондаренко, Канкава, Ніндріс, Давагімян, Третьяков, проходить, пас на Волошина, Калітвінцев, 3-2. Ось так от. Спокійно залишилось Олександрія виходить уперед. Матос. Погане закидання. Мартинюк. Третьяков. Рибалка. Волошин. Авагімян. Знову Третьяков з м'ячем, переведення на інший фланг, Калітвінцев. Так просто. Олександрія дуже впевнено нас зараз возить. І сказати, що я знаю, що в мене є рішення цієї проблеми, я не можу. Так. Кіков наш, Мазух, Лучкевич, Матеус, Політило, знову Мазух, Матеус, Політило, Лучкевич, поганий пас від Лучкевича, Білик, виносить, Третьяков, Мазух, Політило, Канкава, Бруно, на Зозулю, той на Матоса, Матос, Матос, Зозуля, знову Матос, Канкава, 4-3. 4-3. Перший тайм матчу проти Олександрії занадто насичений. Ну і, в принципі, ми ще все ще програємо в цій зустрічі. 4-3 на перерву – це неприємно. Канкаван, Шахов, Матос, Зозуля, Брунгама, Канкава, поперечина рятує зараз Олександрію.
Чи навіть в тому у політилу отримав по ногам. Безус. Замість Канкави, ну, Федорчук все ж таки, напевно, вийде, бо ну, не Кравченко. Не час для Кравченка. Лучкевич втомлений. Можна випустити Влада ліворуч, тоді Матос праворуч хай собі грає. Що все ж таки Дугласа назад. Ну і напевно все поки що. Матеус теж втомився. Пускай Близніченка тоді вже. Вагімян, Калітвінцев, Копина, Бабогло. Влад підбирає м'яча. Дуглас, Федорчук, Влад, Бруно Гама, Зозуля. Закидання на Калініча. Нікола, Каліні, 4-4. Але цього все ще замало. Нам ще треба один гол, щоб перемогти у цій зустрічі, щоб не втрачати очки в такому матчі. Добре, що зараз Калініч реалізовує свій нарешті момент у матчі. Впевнено, в принципі, він це робить, але цього ще недостатньо. Треба ще гол. Бабогло закидає на Третьякова. Матос. Ломач залишається у них. Ой-ой-ой-ой, небезпечно, Мірошніченко. Демченко. Дуглас перехоплює Зозуля. Підбирання. Закидання на Калініча. Нікола! Нікола! Калініч не забиває! Білик тащить. Кутовий. Бруно Гама. Подача. Калініч не виграє верх. Демченко, Калітвінцев, Третьяков. Контратака зразу ні. Окей. Ну, цікавий трилер вийшов насправді, але прикро, що ми в цьому трилері не здобуваємо перемогу. Це нічия 4-4 з Олександрією. Навіть не знаю, до кого якихось претензій можна тут виставити. 41-42, ці два голи поспіль, потім наш 44-й. Ну, дубль від Калітвінцева, він був дуже швидким і непотрібним для нас, але так сталося, як склалося. Добре, що не програли хоча б цю зустріч. Ну, важко. Відповідно, Шахтар, хоч ми і перші, але вже має гру в запасі. Тому. Чи стоп? Шахтар комусь програв, походу, да? А, вони в Орсклі програли. Вау. І тому. Не дивлячись на те, що вони грав в запасі, вони. Ну, тобто, ми могли знову стати в ту позицію, коли ми плюс 3, але. Але втратили свій шанс після того, як втратили свою перевагу. Шахтар, але. Ворскло, до речі, і нам насолило. І Шахтареві. Тобто, не тільки ми про. За них, так сказати, вдарилися.
Так, у нас далі Верес. Зараз Верес, а потім Шахтар. Буде дуже важлива гра чемпіонату. Бойко, Канкава і Політило погано тренуються. Політило пропустить, я так розумію, наступну гру старту. Бо погано тренуватися, це означає не потрапляти у стартовий склад. Я думаю, він це має розуміти. Тому вийде Безос у старті. Не хочу гратися з вогнем, погано тренується. Ні-ні-ні, хай він тоді посидить на лаві запасних і подумає. Денис Бойко чекає, що я йому дам більше ігрового часу, серйозно? А як я тобі його дам? Ніяк. Але ти мені все одно потрібен. Так, Безу замість політила і, напевно, все ж таки Шахову поки. Треба, щоб пара все ж таки Дуглас Мазух відіграла. Шахова, якщо що, можна буде замість Канкава випустити, до речі. В принципі, можна і так. Федорчук, Селезньов, Кравченко, всі вони ще на ТФПшці, але вже, в принципі, тайм можуть відіграти. Поїхали! А, до речі, я не, знову не поправив тактику, так? Так. Так, чи прийнялось воно? Так, прийнялось, окей. Поїхали. Дніпро-Верес. Безус, Матеус,
Калініч, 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 Калініч. 1-0, Нікола Калініч. Швидко відкриваємо рахунок у зустрічі. Шахтар же відкрив рахунок проти руху достатньо швидко. Безус зараз помиляється. Канкава перехоплює. Так, Дуглас з м'ячем. Мазух. Мазух. Канкава. Безус. Лаштовка. Матус, Дуглас, Гама, Матус, Зозуля, Зозуля, Зозуля на Калініча, 2-0. 40-й гол від Калініча в сезоні. Було занадто просто. Кутовий повз вороту від Калініча. Ще один кутовий. І знов повз ворота. Але вже при цьому зачіпаючи стійку воріт. Третій кутовий. І з третього разу Нікола Калініч оформлює хет-трик у зустрічі проти Вересу. Я думав, що зараз м'яч в Канкаву потрапить насправді після такого удару, але ні. 3-0. Перший момент Вереса в матчі вирішили показати одразу ж після третього пропущеного. А чому це наш момент? Мов, це все ж таки був наш момент, але не реалізовую зараз Зозулі вихід 1 на 1, тому рахунок залишається таким самим, 3-0, перерва. Повз ворота б'є Дуглас після подачі зі штрафного. Зозуля, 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 не реалізовує момент свій зараз, це Роман Зозуля. В паралельних зустрічах наших головних противників Шахтаря та Динамо теж 3-0. Наші гравці навіть не втомилися у цій зустрічі. О, тільки сказав, що не втомилися зразу, перший втомлений гравець. І ми зразу пропускаємо після цього. Ох. Традин. А Динамо 4-0 робить. Зозуля не виграв верх. І ми отримали швидку контратаку з закиданням на Сергійчука. І він реалізовує свій момент. Зараз всі почали втомлюватися після моєї фрази, що ми не втомлюємося.
Так, штрафний удар. Політило. Біля м'яча. Сергій політило повз ворота. Політило встигне від жовтого втримати при цьому всьому ще. Окей, перемога 3-1. Це добре, але Шахтар все ще продовжує здобувати очки. Наступна зустріч, напевно, буде однією з вирішальних між нашою, в нашій боротьбі. Чорноморець звільнив Григорчука. Калініч, хет-трик, дякую. День волівальника вдався. Все добре. Тиждень до зустрічі проти Шахтаря. Шістнадцять секунд є рекорд. Калініч забив 20 м'ячів вже в цьому чемпіонаті. Завдяки йому ми зараз, в принципі, боремося за чемпіонські позиції. Якщо ми беремо статистику гравців, то Калініча 22 м'ячі. І у Зозулі 22 м'ячі. Вау! У них обох 22 м'ячі. Жах. Яка неймовірна статистика просто. Бруно Гама віддав з них 12 гольових. Безус, до речі, не такий поганий, але 6 гольових всього. Калініч бив 94 рази, Зозулі 75 на свої 22 м'ячі. Калініч ставав 7 разів найкращим гравцем, Зозуля 5. Небезпечні, а ключові передачі. Найбільше у Бруно Гами. Точність передач – це не про нас. Відбори – це не про нас. Обводки, мато 48 штук, лівий захисник. Сухі матчі теж не про нас, так як і пропущені голи теж. Бо пропускаємо ми занадто багато, враховуючи цю всю ситуацію. У нас 30 пропущених м'ячів, при тому, що це занадто багато. П'яте місце по пропущеним м'ячам у нас. Пропускаємо багато, але і забиваємо багато при цьому. Компенсуємо, так сказати, не дуже сильну оборонну ланку непоганими гравцями спереду. Далі нас чекає Шахтар. Це буде важко. В будь-якому випадку. Але хотілося б показати якийсь, ну, в принципі, непоганий результат. Калініч знову гравець тижня. Достатньо
Останнім часом він з 4 тижнів тричі ставав гравцем тижня. Наприклад, тренером я був лише 5 разів. Ну, гол був один раз навіть наш. Player of the month. Ще Зозуля був двічі, тобто... Клініч грає достатньо добре, але чомусь ще досі не отримав нагороду за місяць саме. Ну, Шахтарем ніяких не буде експериментів, тому будемо виходити найсильнішим складом, який ми зараз маємо. В принципі, це зараз він ось таки виглядає, як ми грали минулу гру. Тому я, в принципі, ним і награвав цей склад минулого тижня, щоб грати саме ним зараз. Куди що з полем? Що за бруд? Серйозно? Отак просто?
ще й паненкою. Ну, трохи зараз над нами познущалися. Не знаю, чи зможемо після такого старту оговтатися. Поки виглядає все так, нібито нас Зельндра спокійно обіграють. Перший момент від нас, гама подача. 1-1, Дуглас зрівнює рахунок. Дуже зараз щастить, що ми зможемо відігратися з першого моменту, як і створили. Помиляється Трубін на виході. Виходить занадто далеко і отримує зашкибарку собі від Дугласа. Перерва 1-1. Ну, типу, рахунок приємний, гра не дуже. Але м'яч, в принципі, у нас тримається. Тобто, не знаю. Зозуля! Ай-яй-яй-яй, Бондар перехопив. Зараз закидання на Мудрика. Той на Шведа, той на Ласіну Трауре. Трауре! Повз ворота. Зараз ще стидно. Пробачай, наш Шахтар. Бруно Гама, штрафний удар. Поперечина рятує. Поперечка рятує зараз Шахтар від другого пропущеного м'яча. Канкава помиляється. Чи то не Канкава був? Ні, то не Канкава був. То Гама був. Ой, який по... Ой-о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 й
Ну, серйозно, зараз це пропустили? Він просто випустив м'яча в ворота, тобто замість того, щоб вивести його в поле нормально. Ну, це жахіття. Насправді. Команда втомилася вже все. Шкода, що саме так складається гра, що переможний гол – це просто випущений м'яч з рук у лаштовки. Зараз може буде третій, звісно, але... Але ні, поки що це не третій. Тут же треба якось ризикувати. Тило, Лізніченко. Ну, звісно, це не фол. Лучкевич, Політило, Лучкевич, Політило. І знову чисто, звісно, Федорчук. Швед. Це контратака. І Мудрик просто біжить один на один.
повзворота від Траоре, зараз ударили. Програємо ми Шахтареві, який забив нам пенальті, і Лаштовка, який впустив м'яч просто з рук своїх. Неймовірний матч, насправді. Прикро. Напевно, боротьбу за чемпіонство ми зараз програли в цьому матчі. Але, напевно, марно було на щось сподіватися. Сім днів до матчу протоколу, все, думаю, Калініч відновиться. Не буду ніяких відпочинків йому давати. Прикра поразка, насправді. Нехай би там, не знаю, Мудрик свої моменти забивав, або Траоре просто би замкнув, був порожній тоді. Але сам факт, що через те, що Лаштовка встиг, а потім просто таки впустив м'яча, це прикро. Далі в нас Колос. Канкава зламався. Як це все невчасно? Хлопці, ну що за... Звісно, змогу випустити Федорчука там, але... або Шахова. Якраз таки, щоб той отримав свої шанси, але все одно якось неприємно. Зоя травмувався. Як вони всі це вчасно роблять, це жах.
Дуглас, Мазур, всі погано тренуються. Це після матчу з Шахтарем такі результати нам. Ми не будемо тренуватися, типу нормально, чи що? Подивлюся, вибачте, поки що Селезньова, якщо що, поміняю. Якось так. А ще ж політило, треба випускати. По мене обіцянка. Політило задоволене, а Шахов поки що не задоволений, окей. Ну, вибач, Бойко, ти все одно не отримаєш те, що ти хочеш, бо у мене є, в принципі, лаштовка. Колись я згадаю, що я маю це поставити в тактиці просто за замовчування. Так, Бруно Гама подає. Калініч. Ні. Шахов. Знову Гама. Шахов. Повзворота. Шкода. Так, Волонець виносить м'яче. Безбородько. Ні, політило. Так, Матеус. Матеус. О, яка передача на Калініча, але Волонець встигає. Але хороша передача була від Матеуса. Матос. Помиляється. Смирний. Безбородько. Золотов. Гама. Помилка. Ільїн. Золотов. Безбородько. Ні. Політило. Ні. Задоя. Бобот. Як Бобот зараз розвернувся спокійно. Пощастило, що зараз лаштовка на місці. І не випускає м'яч з рук. Бруно Гама подає, Дуглас, повзворота. Так. Лаштовка на Лучкевича, той на Матеуса, той на Калініча, Калініч на Селезньова, Євген! Селезньов. Він забиває в чемпіонаті України. Що контент? Навіть Селезньов забиває в чемпіонаті України. Отакої. Тому мені здається, що до цього він саме в чемпіонаті не відзначався. Бруно Гама, Калініч, 2-0. І пішло зразу. От. Треба було, щоб Селезньов забив, щоб зразу ще й Калініч відзначився голом. 2-0. Чого ж проти Шахтаря не складалося так? Так, другий тайм, Шахов. Дуглас. Політило. Матеус. Якась прихована передача на Шаху, бо вау. Двоє гравців, які... А, ні, це була не політила передача, а від Матеус. Але прям дуже класна передача на Шахова.
І той робить рахунок 3-0. Одразу кік-офф від Колосу. Безбородько програє зараз бобру ногами. Політило. На коліні ще пройшла передача. Ой-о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 й! Політило 4-0. Оце так початок другого тайму. Політило, який віддав передачу на коліні чи замість Матеуса. Матеус пропускає м'яч, який йде на Політило, і Політило реалізовує свій момент. 4-0. Так, штрафний бить Бруно Гаме, повз ворота. Штрафні перестали летіти взагалі. Якщо кутові хоча б раз через раз можуть потрапити у ціль, а то штрафні удари взагалі дуже стали погано летіти, тому... Як раніше, Бруно Гаме не можу вкласти зараз, скажімо так. Уф. Або той же Матеус, там хтось з них, коротше кажучи. Матос. Політило. Калініч. Помиляється. Захисники і... Але щастить зараз з Колосу, що вони не пропускають п'ятий. Ой, провал. Смирний. Реалізовує свій момент Колос. 1-4. Волинець довгим ударом почав цю атаку. І відвалилися захисники. Ну і Ластовка тут не врятував, на жаль. Так, Лучкевич. Де наш Федецький? Так. Замість Мазуха пропустити Шахова зараз. Тут випустити Федорчука по факту. Поміняти їх шаховими місцями. Поки що якось так. Теус втомився. І Бруно Гаме по ногам отримав. Ну, я маю. Шахов, Федецький. Закидання на Калініч не проходить. Гончаренко перехоплює м'яча. Колос починає свою нову атаку, напевно. Гончаренко. Нгамба. Чоботенко. Смирний. Олівейра. Ільїн. Ільїн біжить. Просто біжить. Федорчук. Тримає м'яча. Погано все. Але Федорчук знову з м'ячем. Бруно Гаме. Бруно Гаме закидання на Калініча, чи встигне Калініч? Ухо, який гол! Нікола Калініч! 5-1. По-перше, яка передача від Бруно Гаме, ну і по-друге, яке все ж таки завершення від Калініча в дотик під поперечину. І, в принципі, 5-1. Зробимо гарні проводи для Калініча. Випустимо Зозулю замість нього наприкінці зустрічі. Йому там поплескають в долоні за його чудову гру. Якесь закидання Шахов знімає, але знову м'яч залишається у Колоса. І Смирний оформлює дубль у ворота нашої команди. Матос не дограв проти Ільїна і, відповідно, ну і тут Дуглас теж не особливо сперечався, в принципі. Ну і Лаштовка не виходив. Ну, коротше, такий колективно-помилковий гол. Неприємний, але на результат загальний матчу він не сильно впливає, тому... Це Федецький біг. Я впевнений, що це був Федецький. Він просто дуже повільно перебирав ногами. Шокується. 3-5. В
почали помилятися наші гравці наприкінці матчу. І ці закидання так спокійно проходять. Це ще один момент. Ми зараз перехоплюємо нарешті Мим'яча, але знову він від них відлітає. Смирний. О, сейв від Ластовки нарешті. Щось у них з закиданнями все краще виходить. Так, 95-та хвилина. Дуглас. Шахов. Непогано. Грає команда, закидання жахливе. Матос. Коно. Дуглас. Федорчук. Помиляється. Плізніченко контратаку. На Зозулю. Простріл буде? Ні, не буде. Буде просто шостий м'яч. Роман Зозуля, 3-6. Шахтар розібрався з Вересом 4-0, а Ворскла продовжує обігрувати суперників і виграє тепер у Динамо 3-1. 82, 90, 95 хвилини приносять перемогу після вилучення у Динамо Шапаренка. І Ворскла вже всього на одне очко відстає від Динамо. Цікаво. Так, на цьому я вимушений завершувати трансляцію. На жаль, є деякі плани. Дякую за перегляд. Цього, напевно, більш відео, я думаю, бо, на жаль, стрім цей не мав особливої популярності, але дякую за перегляд, напевно, на Ютубі. Можливо, продовжимо найближчим часом. Поки що не дійшли ми до матчів проти Брюги, на жаль. Але вони вже будуть наступного разу, я думаю, ми вже до них точно дійдемо з вами і тоді вже тіснемось, як пройде наша участь в Лізі Європи. Всім дякую за перегляд, всім бувай!